У Черкасах вперше провели операцію із протезування аорти при аневризмі. Вона тривала 6 годин. 74-річна пацієнтка звернулася до лікарів обласного кардіологічного центру із болями у серці, а ті виявили у неї збільшену аорту. При нормі у 4 см аорта хворої була 8. Ірина Філенко поспілкувалася з пацієнткою та черкаськими лікарями, які вперше наважились робити подібне оперативне втручання. Сюди-туди пройду, сідаю, поміряю, давлення нормальне. Ця 74-річна Пелагія Кора. Спочатку жінка лікувалася в іншому закладі з діагнозом аритмія. Я виписалася з аритмією. І була вдома, ну, може, днів 4, так вдома, і мене почало душити, мені важко. І я взяла виписку і приїхала сюди. Під час обстеження лікар-хірург виявив у пацієнтки збільшену в 2 рази аорту і додому жінку не відпустив. Я вас додому не пускаю, тому що у вас така аорта. Я ж не розумію. Ну, він сказав, серце роздявив, показував мені отут. І все. Ну, знаєте, я розстроїлася дуже була і все. А потім вже сину позвонила, а син каже, ну а що робить? Воно надуте, могло лопнути в будь-яку минуту. Під час операції лікарі зупинили серце пацієнтки на 27 хвилин. Голову обкладали льодом, щоб зменшити потребу у кисні для головного мозку. Така процедура подібна до стану клінічної смерті. Але для того, щоб зробити частину аорти, яка знаходиться біля судин шиї і підключичних судин, при зупиненому серці прийшлося зупиняти апарат штучного кровообігу. Температуру тіла пацієнтці знизило до 24 градусів. Це надає можливість знижити потребу в кисні для органів на приблизно біля 10%. Над операцією працювала мультикоманда спеціалістів, і пацієнтці вдалося зберегти клапан серця. Не одна людина виконує цю операцію. Під час операції було 4 хірурга, було лікар-анестезіолог, анестезистка, лікар-перфузіолог, перфузист, операційна медсестра, майже 8 людей приймали участь у цій операції. Під час операції був використана така метода, як циркуляційний арешт. Тобто організм людини був повністю відключений від апаратури, яка підтримує життєзабезпечення під час операції. Фактично людина, ну, грубо говоря, була мертва 25 хвилин. Під час цього часу було зроблено протезування, заведено серце, відновлено повністю життєві функції. І зараз людина жива, здорова і насолоджується життям. Протезування аорти при аневризмі і аортно-коронарне шунтування у кардіологічному центрі черкаські лікарі роблять вперше. Досвід вони прийняли у київських колег. Цей вид оперативного втручання наші лікарі вивчали в нашому науково-дослідному інституті імені Амосова. І значить, у нас є тісна співпраця з цим інститутом. І це вже не перша операція на аорті, яка у нас виконується. І ми запрошували лікарів з інституту, вони до нас приїжджали і нам показували, і разом з нашими хірургами оперували. Хоч я вже й у возрості, але ж все одно жити ще хочеться. Ірина Філенко, Тамас Грозія, новини.